Вітаю на 11-му каналі «Час новин». Далі у випуску про головні події. З нами в студії також працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Масована атака на Дніпропетровщину. Вночі російські терористи вдарили по інфраструктурі, підприємствах та житлових кварталах. Є серйозні руйнування, але, на щастя, люди не постраждали. Докладніше про ситуацію в області в сюжеті наших кореспондентів. Вночі ворог атакував одразу три райони області. У Кривому Розі дрон камікадзе окупантів влучив в енергетичний об'єкт. Також російські терористи вдарили ракетою по водній інфраструктурі. Руйнування серйозні. Декілька районів міста лишились без світла та води. На місці обстрілу працюють служби ДСНС і всі необхідні організації, щоб максимально швидко ліквідувати наслідки обстрілу. Шановні, звертаюся до вас. Будь ласка, максимально заощаджуємо електроенергію. Також вночі ворог атакував ще й Павлоград. Під удар потрапило одне з промислових підприємств. А Нікопольщину російські окупанти накривали з важкої артилерії і градами. У самому Нікополі внаслідок обстрілу сталася пожежа на автозаправці. До ліквідації наслідків у нас було залучено 14 рятувальників та одна пожежна рятувальна техніка. Також обстрілами були пошкоджені кілька приватних осель, багатоповерхівка, коледж, виробництво меблів та промислове підприємство. Наразі рятувальники продовжують обстежувати територію. Від нічних обстрілів постраждав і ось цей автосервіс. Уламками побиті стіни, вибиті з десяток вікон. Власники навіть бояться підраховувати, у скільки стане відновлення бізнесу. Ні, ну це внешні такі осколки. Є ще обладнання дорогое дуже, тому ще ми нічого не запускали. Не знаю, ну все здання, все діряве. Всі вивіски, я не знаю, скільки стоїть вивіска. Скільки стоїть окно зараз? 5-6 тисяч окно. І досі розгрібають наслідки обстрілу, що стався у понеділок, і працівники столярного цеху. Електрика вся, побиті всі кабеля. Оборудовання, тобто пошкоджено дуже. Також у Марганецькій громаді ворожі снаряди залишили без світла понад 1000 родин. Енергетики уже лагодять лінії. На щастя, у всіх обстріляних районах обійшлося без загиблих та поранених. Владислав Авдієнко, новини 11-го каналу. Ворог продовжує атакувати Харків, Миколаївщину, Запоріжжя, Донецьку та Луганську області. Наступ окупантів на сході Збройні сили України знову відбили. На півдні загарбники обкрадають лікарні, примусово евакуюють місцевих та повністю знеструмили Запорізьку АЕС. Усі подробиці в нашому традиційному огляді. Три прильоти всього за кілька хвилин. Ворог знову вночі атакував Харків. Поцілив в адмінбудівлю. Найтяжчі бої нині точаться на сході. Ворог веде наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському, Новопавлівському напрямках. ЗСУ відбили атаки окупантів і на Донеччині, і на Луганщині. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Макіївка, Невське і Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Спірне, Бахмут, Майорськ, Первомайське, Новомихайлівка, Водяне, Павлівка та Причистівка на Донеччині. Під Бахмутом наші військові знищили черговий російський військовий літак. Є! А на щойно деокупованих територіях Донеччини люди оговтуються від війни. Аби не допустити гуманітарної катастрофи, наші волонтери та поліцейські доправляють місцевим ліки та продукти. Ми привезли харчові набори продуктові, гігієнічні набори у зв'язку з гуманітарною ситуацією в даному населеному пункті і підтримуємо населення. На півдні ворог атакує громади Миколаївської області та передмістя Запоріжжя. Через вчорашні обстріли загарбників повністю знеструмлена Запорізька АЕС. Окупанти намагаються відремонтувати та підключити лінії зв'язку атомної електростанції у напрямку тимчасово окупованих Криму та Донбасу. Такий вигляд сьогодні вранці мала гола пристань тимчасово окупованої Херсонщини. Ворог, схоже, не очікував сюрпризів від ЗСУ. Поки загарбники там хазяйнують, напередодні вивезли автомобілі швидкої та обладнання з лікарень голої пристані до міста Скадовська та примусово евакуюють жителів на тимчасово зайнятих територіях Запорізької та Херсонської областей. Їй підлягають мешканці населених пунктів уздовж лівого берега річки Дніпро, від населеного пункту Велика Знам'янка Запорізької області до Нової Каховки на Херсонщині.
Інформація, що окупанти зняли свої блокпости в Чорнобаївці, Степанівці та у Білозерці. Місцеві не приховують емоцій, коли бачать покинуті загарбниками застави. У мережі з'явилося відео будівлі Херсонської адміністрації без прапора Росії. Колаборант Стремоусов викладає заспокійливі звернення до херсонців просто зі своєї автівки, на якій кудись тікає уже з клунками. І знову Антонівський міст під нашими ударами. Біля переправи знищені ворожі човни. На правому березі Дніпра окупанти масово підривають вишки мобільного зв'язку. А це тимчасово окупований Севастополь. Біля узбережжя дельфіни наче благають про допомогу. Місцеві зафільмували, як співробітники тамтешнього дельфінарію під покровом ночі викинули в море 4 савців. Вони їх викидують. Значить, не вибрасують, а планово випускають на волю. На волю планово? Ближе всего. Они вон лежат на берегу, на берегу никуда не уплывают. Я хозяин, не директор. Після 10 років неволі дельфіни не пристосовані до життя в відкритому морі. Волонтери уже розгорнули рятувальну операцію. Є інформація, що двох найближчим часом доправлять до дельфінарія в Коктебелі. Фаїна Мандельок, Олексій Шевченко, новини 11 каналу. Сьогодні, 3 листопада, на Дніпропетровщині впроваджено стабілізаційні відключення електроенергії. Зокрема, у Дніпрі їх вже застосовували вночі. Обмеження торкнеться всіх категорій споживачів. Переглянути графіки відключень можна за посиланням, яке зараз на вашому екрані. Такі заходи необхідні, щоб зменшити навантаження на мережі та забезпечити баланс енергосистеми після ракетних обстрілів ворога. Замість електроплити – кастрюля зі свічками, а замість лампи – каганець. Українці активно вигадують лайфхаки, як вижити без світла. Майже 40% енергетичної інфраструктури України росіяни пошкодили дронами та ракетами. Через енергетичний тероризм ворога по областях запроваджують віялові відключення та просять споживачів максимально заощаджувати. Про альтернативні види енергії та корисні поради, які працюють на практиці, сюжет нашої Софії Куценко. Ось так, за допомогою картоплі, шурупа та змащеного олією ватного диска у мережі радять зробити найпростіший світильник. В народі його називають каганець, який працює, доки всередині горить олія або жир. Більш сучасну версію за допомогою свічки створив Кирило. Такий пристрій не тільки дає світло, а й навіть нагріває приміщення. Для цього потрібен квітковий горщик та свічка. Все дуже просто. Свічку можна підпалити за допомогою сірників. По-перше, це світло. За потреби, коли зверху накривається трохи горщиком, горщик нагрівається, він трохи дає тепла. Принцип роботи дуже простий, з дотриманням всіх правил пожежної безпеки. А ось на цьому відео один з варіантів приготування їжі, якщо у вас електроплита. Деки ніхто не слухає, затанцюю менуе, те слова, де ти приходиш, де я жду. І таких корисних лайфхаків в інтернеті чимало. Але часто трапляються і абсолютно абсурдні поради – від заряджання телефона лимоном до натирання батареї об джинси. Ми вирішили і самі протестувати чергову безглузду рекомендацію – зарядити телефон від пальчикових батарейок. І так, перевіряємо лайфхак з галузі фантастики за якимось магічним принципом. Це має працювати ось таким чином. Ми під'єднуємо сюди батарейку до зарядного пристрою, під'єднуємо ще одну батарейку і зверху ми кладемо ще одну батарейку і якось там, як запевняють експерти з Тік-Току, воно має заряджати ваш телефон. Але, як і очікувалося, ця штука не працює. Найкращий варіант для зарядки телефону без електроенергії – це повербанк. Але зараз вони у дефіциті. Купити або неможливо, або коштуватиме це шалених грошей. Наш колега Андрій власноруч змайстрував повербанк з акумуляторів використаних електронних сигарет. Ємність такого – 20 тисяч міліампер, і цього вистачає аж на 5 повних зарядок. Мені понадобились акумулятори, які тут з'єднані в касету і припаяні проводами к платі зарядки. Это же повербанк можно использовать в качестве фонарика, там какое-то дежурное освещение. Ну, подсветить. Причем светить он будет достаточно очень долго.
Заряджати чи підключати пристрої можна і за допомогою автомобільного акумулятора. Завдяки спеціальному перетворювачу він видає необхідні для роботи 220 вольт. Під'єднуватися можна і до акумуляторів джерел безперебійного живлення. Два крокодильчика, тобто дивіться, ви накидуєте сюди, у вас виходить тут гніздо 212 вольт, як в машині, втикаєте сюди перетворювач, от, і все, там вам зарядка пішла. У них струм такий, що там заряджати телефони, да, тобто потужні пристрої ви не включите, але пішли там за 1000 приблизно там, гривень, купили такий акумулятор, і от у вас є запас енергії. Сонячні панелі – ще один альтернативний варіант живлення, і хоч вони досить дорогі, енергія, добута ними, абсолютно безкоштовна. Від батарей можна заряджати і акумулятори. Сонячну панель можна просто підключити отак от до акумулятора, і все, акумулятор пішов на зарядку. Акумулятор не можна перезаряджати. І тому вам потрібно буде там підключити вольтметр і кожні там 10 хвилин бігати, дивитися, чи не перезарядився він. Якщо альтернативні види електроенергії безпечні для використання, то саморобні прилади для опалення викликають сумніви. А вже ж саморобні прилади опалення в ніякому разі використовувати не можна. Треба запастись теплим одягом, ковдрами, по можливості утеплити свою оселю. Усі ці поради, запевняють фахівці, варто брати на озброєння, бо зиму прогнозують важкою. Софія Куценко, Сергій Озеров, новини 11 каналу. Про ситуацію в енергетиці поговоримо з генеральним директором ДТЕК Дніпровській електромережі Андрій Терещук в нашій студії. Вітаю вас, пане Андрію. Вітаю. Почнемо з оперативної інформації. Наприклад, Нікополь, який щоночі обстрілюється, ця ніч не стала винятком. Яка ситуація? Чи тривають роботи, чи вже тривають роботи по відновленню? На даний момент роботи вже закінчено. Ми відновили лінію, яка була пошкоджена. Сьогодні, да, дійсно, зранку, десь о 4-й годині ранку після обстрілу була пошкоджена лінія електропередач, і від якої живилися близько 1200 домогосподарств, да, будинків, які були до 13-ї години, десь до 14-ї години без електроенергії. Намагаємося якомога швидше приступити до відновлюваних робіт, тому що ми розуміємо, як важко зараз на теперішній час без електроенергії. І як тільки нам дають дозвіл ЗСУ або ДСНС, одразу починаємо роботи. До речі, яка ситуація з людським ресурсом, з фахівцями? Я так розумію, що майже всі працівники працюють в режимі 24/7, бо така ситуація. Так, в нас є бригади, які працюють цілодобово, 24/7. Ну, змінюються вахтами або змінами. А є бригади, які працюють 12 годин на сьогодні, але якщо потрібно, то залишаються і працюють до моменту, поки ми не відновимо живлення на тій чи іншій ділянці, на якій потрібно. Люди ставляться з розумінням, всі розуміють ситуацію, всі розуміють, що потрібно, що електроенергія на теперішній час – це не тільки світло, а це й тепло, це й можливість зарядити телефон, це й можливість зв'язку. Тому всі працівники ставляться з розумінням і всі працюють для того, щоб людям, які проживають, які мешкають в нашій області, було зручно і комфортно, і максимально швидко була електроенергія вдома. Аварійні відключення у Дніпропетровській, Запорізькій та Криворізькій областях. Ще всімох вже діють графіки по годині. Скільки можуть тривати аварійні відключення по часу і скільки по годині? Що з графіками? Так. Давайте, до речі, так, да, само. Давайте, да, трішечки розберемося. Графіки відключення по годині, по годинних відключення, так названі графіки ГПВ, вони є на сайті.
Вони на сайті. На офіційному сайті ДТЕК. На офіційному сайті ДТЕК Дніпровські електромережі. Вони відповідають? Бо вони люди скаржаться, що вони відповідають. Там. Ми за останній тиждень перепрацювали ці графіки з урахуванням критичної інфраструктури, з урахуванням водопостачання систем, з урахуванням критичних хлібопекарень або інших критичних об'єктів. І намагаємося, щоб ці графіки були максимально коректні. Але ж я хотів би, щоб ми трішки витратили часу на те, що що таке графік? Графіки погодинного відключення, вони можуть бути заплановані. Це коли в системі є розуміння, що в системі недостатньо електроенергії, і тому ми можемо запланувати якісь відключення для того, щоб збалансувати систему. Але це, якщо не буде форс-мажорів. Точно. А є таке поняття, як графіки аварійного відключення. Так називаємий ГАВ. Або є ще таке поняття, як спеціальні графіки аварійного відключення. Відключили якусь чергу, якусь кількість квартир, там домівок. І тут прильот, аварія, ще щось. І все, і вводиться графік аварійного відключення. Тому, щоб графіки співпадали на 100%, це неможливо, тому що аварійне відключення неможливо запланувати. Аварійні ці моменти, вони так само, в принципі, повідомляються. Так, вони, на превеликий жаль, ми стараємося в наших кол-центрах, або на Фейсбуку, в нашій сторінці, або на нашому сайті, ми стараємось, наскільки це можливо, швидко викладувати цю інформацію. Дякую вам дуже, що знайшли для нас час. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з генеральним директором ДТЕК Дніпровської електромережі Андрієм Терещуком. Більш детально про ситуацію в енергетиці Дніпропетровщини дивіться сьогодні у спецвипусках програми «Васильівський острів». У Дніпрі планують скасувати штрафи за неправильне паркування під час повітряної тривоги, а також несплату в паркомати. Усе із міркувань безпеки. Та чи не зловживатимуть цим автовласники? Наші журналісти вирушили у рейд містом в пошуках порушників. Погляньте, навряд чи ось тут є 2 метри. Відтепер отак стояти на тротуарах, бо навіть на проїжджій частині водіям дозволять на час дії повітряної тривоги. В інспекції з паркування пояснюють, таке негласне правило діяло ще з початку масштабного вторгнення РФ, але тепер його закріпили законодавчо. Це буде стосуватися усіх порушень як правил дорожнього руху, так і правил паркування. Дана міра є необхідною, тому що під час повітряної тривоги, як звичайні громадяни, водії, а також інспектори з паркування повинні перебувати в укриттях задля збереження життя та здоров'я. Відтак машину не евакуйовуватимуть, штрафи не виписуватимуть. Зокрема, і за несплату в паркомат. У водія буде 10 хвилин після закінчення тривоги, аби усунути порушення чи оплатити парковку. Автовласники ініціативу схвалюють. Правильно, тому як непонятно, в який момент прилетить. Во время воздушної тривоги у людей нет времени правильно припарковуватися і оплачувати. Але чи не зловживатимуть нею водії? Центр міста повітряної тривоги немає. Але ось на В'ячеслава Липинського любителі паркуватись на тротуарі для проходу пішоходам замість належних 2 лишили менше метра. Ні, неправильно, але тут більше негде стати. А ось на проспекті Яворницького в районі ЦУМу водії займають 1 з 3 смуг руху, якою зазвичай їде громадський транспорт. І це попри знак «зупинка заборонена». Ви знаєте, що тут не можна паркуватися? Я не паркуюся, я жду людину. Дехто встигає втекти, а когось штрафують патрульні. Інспектори з паркування щодня штрафують за 800 водіїв. 30 автівок евакуюють на штрафмайданчики. Переважна кількість порушень – це саме порушення правил дорожнього руху. Це стоянка під заборонюючими знаками, стоянка на перехрестях, на зупинках громадського транспорту. Дуже часто це стоянка на тротуарах. В міськраді нагадують, переглянути списки платних та безкоштовних парковок можна на сайті інспекції, в «Приват-24» та додатку «ЮНІП». Там же можна придбати абонемент на місяць за 1300 гривень та на 3 місяці за 3000. Владислав Авдієнко, Олег Одринський, Сергій Гончар. Новини 11-го каналу.
Понад 80 вікон встановили у 5 багатоповерхівках, що постраждали внаслідок ворожого удару по Дніпру всередині жовтня. Тоді по енергетичній інфраструктурі міста росіяни випустили 3 ракети. Нові склопакети у квартирах та під'їздах облаштували міським коштом. Заміри комунальники зробили одразу після прильотів. На виготовлення нових вікон знадобилося 2 тижні. В кожному під'їзді з першого по дев'ятий поверх все вилетіло. Вилетіли деякі вікна частково у людей на балконах та лоджіях. Були пошкоджені вікна і в помешканнях. Ми можемо відновлювати пошкодження, які відносяться до тих, які безпосередньо були в проєкті будинку. Тобто, якщо постраждали лоджії, які засклили самостійно співвласники, і цього не було передбачено, на жаль, ми таки не можемо відновити. Понад 300 випадків пошкодження залізничної інфраструктури на Дніпропетровщині зафіксовано від початку повномасштабної війни. Усе це – наслідки ракетних атак росіян. Аби ворожі обстріли не вплинули на розклад, а усі потяги приходили вчасно, працівники Придніпровської залізниці буквально цілодобово відновлюють інфраструктуру. Про ще одних героїв воєнних буднів – залізничників – наш наступний сюжет. Ворог гатить ракетами по транспортним шляхам, а монтери відновлюють їх, аби планові перевезення не зупинялись. І кожен сантиметр залізничного полотна має відповідати стандартам безпеки. Монтер колії Євген Клименко має багатий досвід роботи, адже працює на залізниці понад 20 років. Каже, душа болить за кожне пошкодження, адже усі ці гроші замість ремонту можна було витратити на втілення нових проєктів. Поначалу під час тривоги тяжко, морально чисто. Тяжко було працювати, а потім звикаєш і працюєш. Так важко, що поробиш. Монтери залізничних колій – це професія, яка потребує неабиякої фізичної витривалості. Домкрат вагою 35 кілограмів, кувалда – десь 8-10 кілограмів. Єдиний помічник – ось такий візочок. Робота монтера колії вкрай важка і вкрай важлива. Максим Коробченко працює на залізниці тільки 5 років, але вже звик до необхідності проводити аварійні роботи як вдень, так і вночі. Твердо знає, від його роботи буквально залежить життя людей. Якщо цей кранчик буде розломан, путь видавлюється в ту сторону, він ширі становиться. Може просто всякі срізь поїзди і все. Після ворожих атак фахівці прагнуть якісно і швидко відновити колію. Це потрібно швидко. Чому? Тому що в нашому випадку були по расписанию пригородные и пассажирские поезда, они следовали по времени. Мы должны были восстановить путь, чтобы эти поезда прибыли по графику на станцию назначения. За перші місяці війни зі станції Дніпро було вивезено 268 тисяч пасажирів. Евакуаційні потяги організували безкоштовно. Поїзди були задіяні для безкоштовного перевезення населення з зон, із території, в тому числі і вокзалу станції Дніпро головний, до західних регіонів України. Щоденно було задіяно до 10 рейсів по станції Дніпро головний. Зараз також, окрім звичайних рейсів, працюють евакуаційні. Проте кількість пасажирів, яких вони перевозять за місяць, від початку повномасштабної війни знизилась аж у 8 разів. Олена Городецька, Денис Єлисавенко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу. Артилерія і ракетники – наша вогнева сила і міць. Сьогодні з професійним святом вітають тих, хто наганяє жах на російських окупантів та створює надійні смуги інженерних споруд. Відновлює мости, розміновує території. 3 листопада Україна відзначає День артилеристів, ракетників та інженерних військ. Дякуємо воїнам, які щодня наближають нашу перемогу. Спортсмени з Кам'янського у складі збірної України візьмуть участь у турнірі з карате. 5 та 6 листопада у Польщі відбудеться абсолютний чемпіонат Європи та Кубок Європи серед дітей та юніорів. 800 учасників із 48 країн світу будуть змагатися за призові місця. Вихованці Кам'янської спортивної федерації напередодні чемпіонату зустрілися з міським головою Андрієм Білоусовим та отримали грошовий сертифікат для організації поїздки.
та зустрічати наших спортсменів. Для нас важливо, що ви будете представляти наше місто, а також те, що українські спортсмени зараз приймають участь у змаганнях по всьому світі і на різноманітних містах зараз лунає гімн України. Я хочу побажати вам успіху, повертатись з перемоги. Ви повинні знати, що ми завжди вас підтримаємо. Настрої на самом деле дуже хороші і хочеться, щоб Україна була на п'єдесталі і щоб ми показали честь нашого міста. Кримський міст на біс. Укрпошта випускає нову марку. Придбати її можна буде вже завтра. Понад 70 тисяч листів марки вже продано по передзамовленню. Проте вистачить на всіх. Тираж цієї партії складає понад 2 мільйони. І наостанок про погоду. У п'ятницю в Дніпрі можливі опади, вдень і вночі очікується 8 градусів тепла. Атмосферний тиск 756 міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норм за даними ДНУ імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube-каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або маєте тему для обговорення, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе. До побачення.